4 листопада святого рівноапостольного Аверкія єпископа Єрепольського чудотворця. Святий Аверкій був третім єпископом Єрополя. Міста нині якогось сліду нема. Коли святий Аверкій став управляти стадом своїм, то більша частина мешканців міста була в поганстві. Святий владика, що ревно дбав про славу Божу, одного разу вночі виважив двері до поганської божниці і потрощив усіх ідолів. Погане, довідавшись про це, хотіли його вбити або спалити живцем, та він сміливо вийшов до них і став їм голосити слово Боже, а ще на очах усього натовпу оздоровив трьох біснуватих. Видиме Боже чудо відкрило поганим очі, вони пізнали правду, і наступного дня святий Аверкій охрестив 500 із них. Згодом він проповідував слово Боже в Сирії, Киликії, Месопотамії, а згідно з переданням ще й у Римі, за що отримав назву рівноапостольний. Науку свою скріпив від численними чудесами оздоровлення. Помер святий на 72-му році життя, близько 167-му році. Пізніше його мощі було перенесено до Царгорода. Господь Бог благословить народові своєму, оздоблює перемогою покірних.